Добрый день, Полтава. Здравствуй, Украина. Сегодня пьем чашку кофе с Василием Григорьевичем Ковальчуком. Почему я позвал на чашку кофе? Сегодня угощает меня Василий Григорьевич. Ради Бога, немає значення. Василий Григорьевич, вопрос. Вы были в самом эпицентре событий. Не так трапилось. Когда гражданин, то ли не гражданин, уже не поймешь. Ні, він все-таки громадянин України. Все-таки він, гражданин да, України. По нашим законам. А по беззаконню, яке вирішить наш великий кормчий, ну, то, звичайно, то ні. То він його позбавив. То есть до конца еще не определено. А зачем определять? Ну подождите, ну мы же цивилизованные люди. На сегодняшний день він громадянин України. І якщо є претензії імміграційної служби, є якісь претензії у президента, ну якщо офіційні, він повинен подати до суду, викликати, заслухати, той повинен захищатися, захистити себе або не захистити, ну в залежності від обставин справи. І після того йому повинні сказати, або ти позбавляєшся громадянства, якщо це дійсно, або не позбавляєшся. То, знаєте, з барського плеча було кинуто, давайте відверто казати, в обход імміграційної комісії, значить, йому дали просто так, взяли, подарували. От я вам дарю Липецьку волость. Ну, єдиновласним рішенням. Так, я хочу, я барин, я хочу, даю тебе на воротник соболью шкуру. Тепер я даю тобі губернію одеською, рулі. Потом я... Передумал. Что ты мне откаты не даешь? А, ты мне, падла, откаты не даешь? Не нравишься ты мне. А, то еще ты что-то не так говоришь? Да ты мне совсем не нравишься. А, так ты еще и не замолкаешь? Вот я тебя, я подожду. Вы зрозумієте, як було ну, навмисно зроблено. Дочекався, поки він виїхав за кордон, а він виїжджав за кордон регулярно. Виїхав за кордон і позбавив його паспорт, позбавив його громадянства. Відповідно, ну це, знаєте, це нечоловічий поступок. Це вчинок. Василь Григорьевич, вчинок нечоловічий. Это предыстория, да, которую многие из нас знают. Да, но вы были вот в эпицентре самого события. Первый вопрос. Почему вы поехали туда? Ну, по-перше, давайте відверто казати. Подобається мені Саакашвілі, не подобається. Ну, в більшості він мені подобається. Так, відверто кажу. Є у нього дещо, що, ну, я б, може, зробив по-іншому. Я б особисто зробив. Але, так як він великий реформатор, гріх Україні не скористатися тим досвідом, який був у нього, коли він зробив величезні реформи в Грузії. І гріх не скористатися українцем, як що ця людина заявляє, що він обожнює Україну, бо він, ну, і навчався тут, і більше того, він володіє навіть українською мовою. Грузин володіє українською мовою в той час, якщо наш міністр Аваков, який оце зараз вирішить, як порося недорізане, так він не володіє українською мовою, хоча він міністр правоохоронного органу. Ну, це абсурд повний. І ось якщо він намагається, обіцяє, і знаєте, у нього є всі можливості. Ви йому вірите, скажімо так. Ви знаєте, я хотів би, знаєте, довіряй, но провіряй. Дати йому можливість, але контролювати. От і все. Якщо він скористається своїми можливостями, своїм умінням, а у нього воно є, слава Богу, і довірою людей, а вона сьогодні у нього є. Честь йому і хвала, хай йде і робить з України те, що він зробив з Грузією, а дай Богу ще краще. Тобто ви поїхали для того, щоб все-таки йому помочь каким-то образом? По-перше, я поїхав проти свавілля Порошенка. Бо те, що творить Порошенка з Україною і українським народом, я оцінюю таким чином. В Україні почнуться покращення тільки тоді, коли Порошенко Петро Олексійович буде висіти на Майдані Незалежності за ногу, живцем. Спочатку він буде чортихатися, потім він буде плакати і умоляти, потім він повинен, вибачте відвертість, називаємося, померти, щоб ворони його клювали, щоб кожен наступний, хто буде робити отакі злочини проти України і українців, бачив, що буває з такими негідниками. На сьогоднішній день я вважаю, що це людина, яка не має права. Ну, я коли він йшов до влади, я людям розповідав, що цю особистість не можна ставити на посаду президента. Я його особисто знаю. Це алчна, це жадібна, це хапаюча істота. І ми це знаємо, знаючи, з офшорів.
знаючи з Липецьких фабрик, знаючи з усього того, що знаючи з погіршення умов життя українців. Тобто в лице Саакашвілі ви бачите хороший противовес. Да. Але який повинен контролювати українська громада, український народ. Якого треба обов'язково контролювати, знаєте, не можна народжувати диктаторів. Паритетні умови, да. Ми тобі даємо можливість, ми тобі вдячні. І ви знаєте, от Саакашвілі своєю діяльністю він довів те, що він не так, як Порошенко, хапає, щоб накрастися, хоча в гробу кишень немає. А він це клептоман. Давайте відверто. Саакашвілі був при можливості нахопатися. Так, він забезпечив себе пристойним рідним життям. Він, грузини люблять гарно жити, яскраві дівчат, шашлики. Ну, це у них в крові. Але в той же час людина не накрала собі мільйонів, людина не обудувала собі маєтків. Звичайно, він злидним він не є. Більше того, у нього він завдяки чому з'явився авторитет в суспільстві, всесвітньому. Його вважають реформатором. Саме цього, можливо, мабуть, український народ очікував і в Порошенка. Бо давайте так казати, чи людина мільярдер вже прийшов до влади. Якби він от зробив те, що його друг Саакашвілі в Грузії, на той час друг, він би зробив в Україні. Повірте мені, я б низько уклонився, повибачився за свої думки, але я просто, знаєте, є така у людей мудрість. Я просто відчував, що це людина нещира. Ну, понятно. Да. Теперь о самом событии. Конкретно, что видели вы? Не то, что там где-то было поза полем вашего зрения. Лично вы, вот с самого начала, как вы видели происходящее и какие впечатления у вас остались? По-перше, мы знали, что будут ехать тетушки. Тетушкам платилось 500-700 гривень до 300 долларов за активные действия. Тітушкам платили. Тобто, якщо вони фізично протистояли? Якщо вони, хто повинен був протистояти фізично, їм до 300 доларів. Уявіть собі, отакі заробітні плати. Більше того, на кордоні ми зустрічалися я, Чумак і Давид Сакварелідзе. Ми підходили до автобусів, які мікроавтобуси стояли з кременчуцькими тітушками. Наші Полтавської області, кременчуцькі тітушки, які дійсно були там і дійсно приїхали для того, щоб протистояти проти грузин. Ну, як вони мотивували. Бо у нас своїх достатньо, так, але наше суспільство на сьогоднішній день настільки збудоване, що практично своїм порядним політикам неможливо потрапити в політику. Ну, хіба що Гаврилюк – козак, оце найпорядніший. Ну, і йому подібні, ви розумієте. Де ідеї, весь той непотріб, який можуть, знаєте, тільки того, що як голосувати, кнопочку нажав і все. Ну, такі, можливо, і потрібні для суспільства. Сам момент, коли був задержан поїзд ще на території Польщі, в цей момент, де ви були? Ми були всі в Краківці. Ага. Зібралися 40 депутатів і їх помічників, і журналісти преса. Їх построїли мікроавтобуси, і вони поїхали на ту територію для того, щоб завести звідти. Вони свободно у них по документам, все спокійно переміщається. Більше того, мені свого часу, ну, коли я їхав туди, мені сказали, візьми біометричний паспорт, і ти переїдеш туди і допоможеш в разі потреби. Ну, такої потреби не було, бо ви знаєте, хто там, вже місце в автобусі займала дуже потрібна Віра Наді Савченко, сестра. Ну, я розумію, ну не на що вона там, ну скажіть, будь ласка, ну хай вже буде, заради Бога, ну вже ж блат у нас завжди, кумовствовий блат – це в першу чергу. І там, ну, були депутати, і вони поїхали туди. І на екрані, в цьому Краківці був такий екран виведений, і все те, що знімалося, все поки виводилось на екран. І вони приймають рішення в Польщі сісти на поїзд і поїхати. Ви знаходили стадії очікування. Скільки приблизно чоловік у вас там було? Орієнтовно. Від 5-7 тисяч до пізніше туди підтягувалися до 10 тисяч. Це без тітушок, це без тітушок, сторонники. Да. Так. А тітушки були з другої сторони траси. Я зрозумів. Коли уже все-таки було рішено переміщення в Україну другим способом, не поїздом, ви де були? Після того, коли вони поїхали, ну як би виїхали, сіли в поїзд, потяг, було 13 годин, 17 хвилин, це на годину більше, ніж у нас тут в Україні.
І ми всі швиденько, оце все, весь лагер, основна маса помчалася, ну, дядьки в основному брали дядьки. Хто покрепче. Да, хто покрепче, помчалися на Мастицьку. Мастицька – це там, де потяг заходить, і угу. таможня. Відразу погранці, прикордонники нас не пустили на цей вокзал. Я пішов особисто, представився їм, домовився про паритетні відносини, бо людей було дуже багато. І ми на пероні повинні були чекати, ну, до половини перегородили перон, щоб не заважати її роботі. І ми домовилися з керівництвом, я взяв на себе такі, ну, такі зобов'язання і перегородив. Потім під'їхав Давид Секуреліза, там потім під'їхали багато людей. І тут ми, очікуючи, розуміємо, що поїзд стоїть і його не пропускають. Ну, по інформації. Більше того, в усьому цьому, на всіх цих переходах була вимкнена зв'язка, не було взагалі. І благо, що у Секуреліза і там на той території був спутник телефони, то перемови не були. Тобто інформація поступала через спутниковий зв'язок. Ну, навмисно, все робилося навмисно. От, і знаючи, і вони приймають рішення, що, ну, знаєте, все проходило шепотом між ними, між Секуреліза і Саакашвілі. І тихенько була вказівка їхати на Шенгін, там є переход, є такий переход. Поставили туди, приїхали туди, було безліч провокаторів. Дуже багато провокаторів, які казали, все, ми отсюди уходимо, нам вже туди. Я особисто був на зв'язку з Секуреліза, тому я отримав від нього, ну, радились ми, що робити так чи інакше. І коли нам вже поставили завдання переходити на Шегін. І от тоді ми приїхали туди, там вже відразу були поліцейські, нас зустріли поліцейські, спецпідрозділи з зброєю, гумовими, ружями, з гумовими. Я зафіксував це, підійшов до керівництва, кажу, на якій підставі гумові кулі. Мирна демонстрація. Ну, таким чином, слава Богу, вони вивели з своїх рядів людей зі зброєю і відправили. Ну, зброю здали. І десь за годину, за дві, за три почало набиратися. Оці всі люди з усіх інших точок приїхали сюди і підходили. А в цей час стояли екскурсії всілякі, там міжнародні екскурсії, міжнародні автобуси, вони стояли і їх не пропускали ні туди, ні сюди. І коли зібралася величезна кількість людей з стягами України, Руху нових сил, там був мітинг такий, і по спутнику телебачення, то спутнику знову ж таки були перемовини, Саакашвілі каже, я вас бачу. Але нас попередили, що буде, що таможня замінована. Уже в той момент. В той момент, так. Да. Ну, як з'ясувалося, потім був генерал Єгоров, який то прийшов туди, а Саакашвілі йому задає питання, каже, скільки разів за 25, ну, незалежності, скільки разів була замінована таможня? Жодного разу. Ну, це зрозуміло, що... Але в той же час на території між... пунктом, це на українській території, стояли автобуси з дітьми, з усіма. І громада, а це свідомі чоловіки, жінки, зрозуміли, що треба визволяти людей, наших українців, які, ну, в зв'язку з тим, що недолуге нашого керівництва каже, що заміновано, а люди, не дай Бог, вибух, вони, що з ними станеться, діти. І народ вирішив іти туди. Цеп погранців, ну, прикордонників була невеличка. Ну, вони в дві ширини стояли, їх було дуже мало, відверто кажучи. І ми вже там посидиш, підходиш, бо чуємо, прорвали і пішли туди. І я вам кажу, настрой був такий величезний, що просто-напросто, якби навіть Саакашвілі впирався, от чесно, його просто принесли.
Ну так сталося. Уже настільки піднявся дух народу, що Його рішення вже мало мали значення. Вже навіть якби він сказав, що не несіть мене, його взяли на руки і понесли. Ну ви розумієте, для чого тоді люди туди прорвалися? І хлопці там буйні, які на сьогоднішній день вже на превеликий жаль, їх уже одного на два місяці засудили. Ви розумієте? Ну на жаль, ми цього не бачили, бо ми пройшли вже відкрито. Практично вже все було відкрито. Ми прийшли відкрите було, і потім народ захопив цих людей, які були там, і повернув їх назад сюди волною. Ну, практично, як знаєте, як волна в морі. Прийшла, забрала каміння і унесла. Прийшла, оце таке було. Василий Григорьевич, я знаю, що смотреть вперед дуже проблемно. А як ви думаєте, що буде далі? Ну, я вважаю так, якщо отакий був підйом. А підйом був величезний, бо ми доїхали до Львова, і вони, Саакашвілі, ну він традиційний, він майстер піару, він майстер цього. Те, що він великий реформатор, це так, але шоумен. Але вміє це подати, ну і це добре. То він вийшов на вулиці, і всі ці депутати, які його супроводжували, Юлія Володимирівна, Наливайченко, там, ну і всі, вони йшли слідом за ним. Ви знаєте, я такого не бачив, як Львів, вечірній Львів, це таке яскраве феєричне дійство. Багато людей, всі відпочивають, розвертаються, не вірять. Ура, такі добрі привітання. Ну він же, звичайно, зупиняється, з усіма спілкується, там дитина, він її привітався. Ну це настільки здорово. Уявіть собі, коли Порошенко приїхав в Москву. То в Москву, в Одесу, він відгородився від людей парканом. Да, і тут, і це, іде по вулицям, його вітаються, йому рукоплещуть. Тобто він був осязаєм, його можна було. Його, підійди, будь ласка. Якщо скільки люди підбігали з телефоном, давали йому в руки, каже, давайте зробимо селфі. Він клас і пішов, пообнімав, ну, настільки, ну, по-доброму це було. Звичайно, були небагато провокаторів і в сторону Юлі, і в сторону нього. Але це була, знаєте, така краплинка жалюгідна. Провокатори то були, відразу кажу. Ну, таким чином, що далі? Я так, ну, на мене, як на, ну, теж маючи якийсь досвід політичної боротьби, вони втратили час. Вони повинні були йти і по містам до Києва, і по містам і їхати сразу. Відразу. Вони зайшли до Садового, поспілкувались там, потім пішли відпочивати. Вони повинні були оцю масу людей повести на Київ, бо терпець урвався, йде геноцид українського народу, і тут треба дати було можливості Саакашвілі показати його майстерність. Не просто, знаєте, вірити на слово, а дати можливість контролюючи. І вони повинні були на сьогоднішній день, заходячи в всі місця, Житомир, Вінницю, по дорозі прийти до Києва. І, мабуть, сьогодні вже б запитувати Порошенка про ті злочини, які він вчинив проти українського народу. А вони сьогодні, ну, вони втратили час, і на сьогодні, ви знаєте, на другий день у них були на них захоплення готелю, де вони мешкали, ну, і підписали, складали протоколи. На вулиці там сьогодні. Розумієте, вони втратили ініціативу. Дещо. Але це ще не все втрачено. Я розумію, що там, знаєте, голова працює. Він вже поїхав по містам своєю акцією. Він зараз буде і в Полтаві, він буде в Харкові, ну буде у всіх. А примерно коли в Полтаві, не знаєте? Я вам скажу. Повірте мені. Да, я вам скажу, бо я зв'язок маю. І слава Богу, я думаю, що, знаєте, можливо, десь треба, знаєте, добре вино потрібно бути вистояне. Ну, хай буде так. Хоча б я б особисто зробив. Яку ціль він буде преслідувати, як ви думаєте? Отак це війти в історію. Мені так здається, у нього позитивне війти в історію як реформатор, який зміг провести великі реформи, змінити Грузію. І якщо йому це вдасться, то хорошо, это стратегическая цель, да. Тактическая цель вот на данный момент. Вот он сейчас по городам поехал. И к чему он будет призывать?
Давайте зустрінемося в полтавських залах або на площі, де він буде, і почуємо. Ну я ж не ви поки не хотіть. Я Василь Ковальчук. Я маленький, я проти нього більше нього зростом, але хорошо. Мене тут і не пускають. Що ти маєте ще сказати на прощання? Ну, хотілося б, знаєте, чесно, щоб все-таки продажність нашого народу, ну, не всього, в жодному разі є більшість, ну, величезна кількість у нас нормальних, порядних виборців. Повинні вибирати своїх, рідних. Повинні вибирати своїх дієвих, які поведуть Україну, яким буде Україна найрідніший, бо вони самі українці. Оце дуже хотілося б. Метлою брудною гнати Авакова, гнати Порошенка з їхніми бандами, з їхніми дейдеями, Києвами і всі ці нечисті, яких просто не можна навіть допускати до влади. Ну це сором нашого політикума. Цю мерзоту всю треба гнати геть звідси з України. На сьогоднішній день у нас з'явився такий друг України Саакашвілі. Звичайно, дати йому можливість, якщо він реформатор, дати йому можливість працювати, допомогти йому всіляко, але контролювати. Нічого безконтрольно бути не повинно. Якщо він буде вести, а я думаю, що у нього досвіду вистачить, щоб вести в нужному напрямку, тільки допомога і контроль допомога, і дай Бог всім нам здоров'я. І щоб у нас Україна скинула ярмо цієї порошенківської влади і зажила нашим українським життям, бо багатше України, повірте мені, я дещо бачив в світі немає. Ну так, Василь Григорович, видите, все-таки я в кінці хочу сказати ізбитую фразу «Слава Україні» все одно. І героям, які дійсно будуть захищати її інтереси, слава. Тільки нашій Україні, не порошенківській, не вальцмановській, а нашій українській Україні, яка буде жити на користь українців, і ці закони повинні працювати на користь і на добре життя українців, а не те, що не буду переліковувати, скільки вони не витворяли ці негідники. Всім здоров'я, всім удачі. Дякую. Держимося і думаємо. Пока. Здоров'я всім.